Привіт! Мене звати Марина Бардіна. Я народна депутатка України. Останніми тижнями у медіа та соціальних мережах активно говорять про 8 березня. Здебільшого в Україні цей день відзначають як свято жіночності та краси, але насправді ж історія свята інша. У 1977 році Генасамблея ООН ухвалила резолюцію про Міжнародний день захисту прав жінок. Цей день присвячений боротьбі за рівність жінок та чоловіків. У більшості країн 8 березня є робочим днем. А от у Пострадянських це офіційний вихідний. Давайте вирішимо разом, що ж нам, українцям, робити, з 8 березня залишати вихідним чи зробити робочим днем. Варіант перший. Цей день має бути робочим. Варіант другий. Залишаємо його вихідним. Варіант третій. Не можу визначитись.